Валентин Штефаньо – давно відомий на Закарпатті та й за межами області кондитер та шоколатьє. Має чимало грамот та відзнак. Але буквально декілька днів тому дізнався, що до його колекції приєднається ще одна нагорода – орден імені Марії Терезії. І саме остання відзнака для талановитого кондитера трохи особлива за інші. Настільки різні ті медалі, грамоти, які я отримав у своїй житті, я, в принципі, отримав в основному і сестра моя, да, ми отримали за те, що ми состязались где-то в каких-то в конкурсах, в каких-то условиях з кем-то, да? То есть этот орден, он не имеет отношения к какому-то состязанию. Награда человеку, который просто делает свою работу. Як зізнається Валентин Штефаньо, орден – це з одного боку відзнака, а з іншого – мов позначка, якої потрібно дотримуватись. Любой орден – это как плод какого-то дерева, которое ты посадил и ухаживаешь за ним, оно растет. С другой стороны, это такое, как груз какой-то, как гиря, которую на тебя повесили, как отметка, ниже которой уже опускаться нельзя. Кавалером ордену Марии Терезии 2016 года оголошується Валентин Штефаньо. Орден – це так зване продовження після створення скверу та пам'ятника імені Марії Терезії. І не дарма саме її іменем. Ужгород у багатьох своїх проявах є європейським. І, власне, найбільший розвиток міста припадає за час правління саме цієї імператриці. Сьогодні ми бачимо пам'ятник Марії Терезії як особи, яка дала потужний поштовх у розвитку міста Ужгорода, перетворивши його на центр єпархії, а відтак духовний, культурний центр нашого краю. Так само є символічним, що орден, який вручається одній особі всього один раз на рік, названий її іменем. Спеціально до цього вручення ордену музикант Дмитро Фесенко написав пісню на честь Марії Терезії. Композицію я назвав «Крила Марії Терезії». Вона складається з двох частин. Перша – про її молоді роки, про молодість, про юність, як вона розвивалася. Другу – про більш її зрілий період, про її заслуги. Більш таку вже мудру. На урочисту церемонію прийшли і нащадки Марії Терезії та королівського роду Габсбургів – Шандор та Герта Маргарита Габсбург-Лотарингени. Приїхали до Ужгорода із Австрії спеціально на вручення ордену кондитеру та шоколатьє Валентину Штефаньо. Для нас сьогодні це велика честь бути присутніми тут і брати участь у врученні ордену Марії Терезії. Цього року ми святкуємо знамениту дату правління імператриці. Вона була матір'ю не тільки для Австрії, але і для Закарпаття упродовж всього свого правління. Тому це чудова нагода, щоб відзначити цей день. Володарями цього ордену можуть бути люди, які своєю щоденною працею та ініціативністю підтримують місто та популяризують його. Це люди у сфері економіки і бізнесу, освіти і культури, тобто фахом не обмежені. Власне, Валентин Штефаньо – уже другий лауреат ордену імені Марії Терезії. У минулому році ним нагородили відомого закарпатського хореографа Олену Камінську.